Вони не стримують сліз в очікуванні зустрічі з друзями з Івано-Франківського геріатричного пансіонату. Вихованці Коломийського дитячого будинку-інтернату завжди з нетерпінням чекають їхнього приїзду. А сьогодні у свято Миколая підготували для гостей невеличку концертну програму. Гості, мешканці Івано-Франківського геріатричного пансіонату, привітали своїх друзів зі святом та вручили їм подарунки. Костянтин – випускник Коломийського дитячого будинку-інтернату. Чоловік пояснює, заздалегідь знав, кому даруватиме подарунок. А щодо самої ініціативи, то, каже, захотіли влаштувати свято для близьких людей, для друзів. Більше нікого немає, мамі, тату немає, сироти. Воно не було дорогочко, було. Ми поїхали подарунком. І то я вирішив поїхати до людей. Дітка Кароліна. Добра Кароліна. Кароліна емоцій не приховує. Подарунком задоволена. Ба більше, навіть не сподівалася, що до них у цей день завітають гості з Івано-Франківська. Дуже задоволена, дуже. Навіть нема що казати, і дуже задоволені. Ми навіть не думали, що вони приїдуть. Це такий подарунок зробили. Випускники Коломийського інтернату, які зараз проживають у пансіонаті, самі вирішили зробити такий подарунок теперішнім вихованцям закладу. Гостинці придбали за власні кошти. Вони самостійно самоорганізували, звичайно, ми їм допомагали в чомусь, але вони самоорганізували, зібрали подарунки, хто з пенсії, хто мав заощадження якісь до того, там, якісь подаруночки. Тобто вони самоорганізувались, зібрали подарунки і привезли їх діткам. Гості стали для вихованців інтернату справжніми братами і сестрами, тож їхній приїзд для дітей – найцінніший подарунок. Це є позитивні емоції для наших вихованців. Не дивлячись на те, що вони є неповнолітні, що вони є особливі, наші вихованці, все одно це є позитивні емоції. Спілкування з людьми, з підопічними, з друзями – це завжди позитивні емоції. Мешканці Івано-Франківського геріатричного пансіонату пообіцяли своїм друзям з Коломиї щороку на Миколая приїжджати в гості з подарунками. Андрій Соломка, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».